Пане Віталію, з вами хочемо поговорити про ситуацію, яка склалася в лісовій галузі, зокрема після тих реформ, які там відбувалися протягом останніх років. І одразу багато експертів казали, що все-таки є загроза після того, як було створене державне підприємство «Ліси України», яке планують перетворити в ВАТ. Чи в ЗАД, чи ще в якесь інше акціонерне товариство, є загроза того, що ці ліси України, які належать всьому українському народу, можуть стати приватною власністю. І цікаво почути вашу думку, чи ви вже на даний момент бачите такі передумови, і чи є вже якісь перші дзвіночки в цьому плані, і що, на вашу думку, варто чи слід робити, зокрема громадянському суспільству, яким чином бити в набат, аби не допустити цієї ситуації? Ну, по-перше, тут варто розуміти, що є тенденція, яка свідчить про те, що намагаються все приватизувати, все розпродати, в тому числі і активи, які належать народу України. Ми знаємо, що згідно статті 13 Конституції України, природні багатства, надра є надбанням, на яке має виключне право український народ. Але відповідно, що в той же час ніхто не обмежує там на цей 13 статті Конституції є продовження, тобто управління цим майном довіряється державним інституціям, а власність здійснюється, реалізується через відповідні закони. Так от, через закони фактично намагаються реалізувати якраз приватизацію цього народного надбання окремим групам інтересів, окремим заінтересантам. В тому числі не для кого не секрет, що ті ж самі ліси давно вже в значній частині є в оренді тих чи інших юридичних осіб, а по факту олігархічних груп. І звичайно, що коли керівник державного підприємства «Ліси України» починає писати про ефективність господарювання приватних власників в лісово-садовому господарстві, то це не може не викликати певних занепокоєнь, особливо в контексті корпоратизації державного підприємства «Ліси України». Після мого блогу стосовно цього занепокоєння до мене звернулися представники ДП «Ліси України» з тим, що мова ж не йде, що дивіться, це ж просто вимога до державних компаній, від держави і законодавця про те, що корпоратизація не означає приватизацію, що 100% акцій державних підприємств, які трансформуються в акціонерні товариства, будуть залишатися у держави, що держава буде регулювати цю галузь, що є ця ж сама 13 стаття Конституції, яка не дасть можливість приватизувати лісове господарство, що Ліси України як державна компанія є лише оператором господарювання, а не власником лісового фонду. А лісовий фонд знаходиться в управлінні держави через фонд держмайна і тому подібні речі. Але знову ж таки, як бачить, як показує практика, що в певних випадках через різні сірі схеми оператори господарювання стають якраз розпорядниками народного надбання, яке потім з часом якимось чином дивним способом через суди і через якісь махінації чи афери опиняються в чиїсь приватній власності і огороджуються. Вже зараз ми бачимо, що цілі лісові масиви в Карпатах чи в центральній Україні цілі лісові масиви огороджуються парканами, з яких нібито діють якісь охоронні фірми, які стверджують, що ці лісові господарства знаходяться в оренди тих чи інших компаній, що там створені нові лісові заказники, що там заборонена будь-яка діяльність людей, в тому числі збирання грибів. Я вже не кажу про полювання, і так заборонене. Збирання грибів нібито не обмежується ніяким законодавством, окрім розпоряджень військово-цивільних адміністрацій в зоні бойових дій чи ризикованих зон, які прилягають до зони бойових дій. Але от огороджені цілі території, сотні гектар лісу, в яких нібито здійснюється господарська діяльність, нібито в екологічних інтересах, але насправді йде масована вирубка лісів, і просто приватні компанії охоронні не допускають туди нікого, ні місцевих мешканців, ні екологів, ні розслідувачів.
Ось на ці питання якраз от ДП «Ліси України» відповіді не знайшлося. В той же час дійсно є вимога держави до державних компаній, пов'язана вона з корпоратизацією. Всі державні компанії мають бути корпоратизовані, тобто перетворені на акціонерні товариства. І якщо в їх руках потім якимсь чином з'являються права природокористування або можливість операцій в довгостроковій перспективі, тобто вдавати в оренду на 49 років з правом викупу якихось масивів, які потім якимсь дивним способом виводяться із лісового фонду в сільськогосподарську експлуатацію, то ось ці схеми мене найбільше і занепокоїли. Окрема, також багато екологів висловлюються стосовно того, що через корпоратизацію лісів України може відбутися переоформлення права власності на лісові ділянки спочатку в оренді, а потім зміни їх цільового призначення. І площі лісів, які справді зараз існують, вони будуть суттєво зменшені за рахунок виведення із лісового фонду або із заказників в тому числі приватне користування як сільськогосподарська земля. Окрім того, мова йде про експлуатацію, екстенсивну експлуатацію лісового фонду, тобто по факту вирубка лісів, знеліснення. Так, багато компаній, які здійснюють цю господарську діяльність, місцеві лісхози, вони нібито висаджують дерева. Вже заявлено про те, що там мільйони більше дерев буде висаджено, є там амбітна ціль мільярд дерев тощо. Але, як на мене, всі ці історії, вони не про екологію, не про екосистеми. Тому що що таке ліс? Ліс – це природна екосистема, яка потребує зменшеного або взагалі припинення антропогенного впливу, тобто впливу безпосередньо людини на процеси, які там відбуваються. Це зелені коридори, які сприяють міграції тварин. Ми знаємо, що після заборони полювання у нас в рази збільшилася кількість тварин, у нас відновилися цілі види, у нас з'явилися лосі, ведмеді в Карпатах, і навіть є рідкісні тварини, які знесені Червону книгу, їхнє поголів'я збільшилося. Але, знову ж таки, їхні переходи з лісових масивів до лісових масивів – це зелені коридори. Тобто це те, що раніше не вирубалося. А ще є правічний ліс, зокрема світовидиці і та інші, які не підлягають ніяким вирубкам і мають бути закриті для будь-якої антропогенної діяльності. Натомість ми бачимо втручання людини в ці заповідні лісові простори, руйнація традиційних екосистем, тому що засівання або висадкою дерев, особливо якщо вони не притаманні ті чи інші місцевості, а ми інколи це бачимо, коли інвазивні типи рослин висаджуються в тих чи інших лісових масивах, які там ніколи не росли. І вони через те, що в них немає природних ворогів, вони просто захоплюють, потім далі захоплюють цілі масиви і вбивають ендеміки, ті, хто постійно там росли, споконвічно, і, зокрема, червону книжну фауну і флору вибивають повністю. І це спостерігається особливо в Центральній Україні, в Житомирській, Вінницькій і Хмельницькій областях. Тому тут, як на мене, екологи не просто б'ють на сполох, і одною із звинувачень в бік державної компанії «Ліси України» є те, що ці всі реформи з корпоратизацією, вони так чи інакше б'ють на користь монополістів в лісовій господарстві. Є цілі олігархічні групи, які монополізують ринок заготівлі лісу, особливо того, що йде на експорт. Називається прізвище окремих олігархів, і під них нібито ця реформа і відбувається. Натомість і міністерство, і, зокрема, державне підприємство «Ліси України» це заперечують і стверджують, що це всього-навсього корпоратизація,
А дискусія, пов'язана з ефективністю приватного власника, це лише один із кейсів, успішних кейсів в регулюванні діяльності в лісовому господарстві у світі, які варто нам запозичувати і брати приклади, не більше і не менше. А так, лише про корпоратизацію, про цінні папери і про бюрократію, а не про самі ліси і те, хто ними насправді має володіти. Пане Віталію, цікаво, от ви згадали якраз олігархів, то хто ці люди, хто ці монополісти, які намагаються якимось чином от реалізувати цю ідею з приватизацією державного підприємства «Ліси України»? Я не хочу називати прізвища, оскільки вже я знаю, що деякі колеги наразилися на судові позови, оскільки треба довести, дійсно довести інтерес того чи іншого олігарха в тих чи інших встановлених діях. Але схоже на те, що в нас в лісовому господарстві, особливо після цих хейтових атак з боку окремих народних депутатів, які намагалися порушити певні схеми або перерозподілити потоки в інтересах тих чи інших олігархів, відбувається монополізація. Прізвища можна побачити в публікаціях відомих екологів, які не бояться судових позовів. Я ж роблю лише висновки на підставі тих цих публікацій та інсайдерської інформації, яка є в відкритому доступі. Пане Віталію, але цікаво також почути вашу думку, адже схожа ситуація була з Укрпоштою, коли її теж корпоратизували, та і бачимо, чим це завершилося, зокрема, ось тим майном, яке належало Укрпошті, тепер розпоряджається, можна сказати, керівництво, а держава від того абсолютно нічого не отримує. Чи може повторитися схожа ситуація із ДП «Ліси України»? Бачимо, наприклад, в Укрпошті теж там в керівника мільйонні зарплати, ну і хоча в ДП «Ліси України» теж бачимо схожа ситуація, в керівників, наприклад, Поліського лісового офісу зарплата керівника пана Квартирка, зарплата становить 4 мільйони гривень в рік, коли в пана Болоховця там 1,5 мільйони. Як ви ось цю ситуацію загалом розцінюєте в керівників волинських лісгоспів по 1,5 мільйони, по мільйону, що це відбувається і чи дійсно це може завершитися схожим ситуацію, як в Укрпошті? Я б не порівнював би з Укрпоштою, тому що Укрпошта – це все ж таки сервіс, а ліси України – це народне надбання, це багатство України, яке мало бути передане наступним поколінням. І це кінечний ресурс, який може бути знищений. Укрпошта знаходиться зараз в ситуації конкуренції з іншими приватними перевізниками і тим, хто надають послуги. ДП «Ліси України», оскільки це монополіст, державний монополіст, і лісгоспи, вони є державними, вони оперують народним надбанням, тобто народним багатством, відповідно, не може бути ніякої конкуренції. Вони є операторами лісового простору. Відповідно, якщо заходимо в ситуацію банкотування і знищення оператора, далі відбувається розпродаж фондів, далі йде переведення з одного статусу лісів заповідних в ліси, які передбачають господарське втручання, а далі виведення з лісового фонду, то це знищення, яке не піддається відновленню. Почта, є нова почта, є інші оператори ринку приватні, які дають більш якісну послугу. Я, наприклад, користуюся виключно новою почтою, Укрпошта давно вже не користуюся. Але це сервіс, це те, що не вбиває безпосередньо в невідновлюваний ресурс. Так, це передбачає знищення якогось автопарку, майна, яке було також народним в свій час, зокрема, ціла мережа поштових відділень. Це доступ до і низька ціна послуги для малозабезпечених прошарків, а також для сільської місцевості, де немає приватного перевізника і надавача послуг у поштовій сфері. А ліси України, вони просто будуть знищені, і ми будемо мати знеліснення. А це означає погіршення якості життя, оскільки ми все ж таки залишаємо якоюсь мірою зеленою країною, ми залишаємося країною, яка має потужний лісовий фонд, а знеліснення потім призводить до зменшення кількості води, і це зневоднення, і ми вже маємо зараз проблеми з питною водою і водою для сільського господарства, для зрошення. Тобто це все взаємопов'язано, це екосистема. Знищивши ліси або хоча б зменшивши їх покриття на 30%, ми якісно на відсотків 60 руйнуємо екосистему взагалом для країни.
Тому, як на мене, ну не варто порівнювати з Укрпоштою. Це набагато гірше буде злочин, якщо буде знищено принаймні контроль над лісовим господарством і віддано на відкуп якомусь хаотичному ринку чи насправді корупційним схемам. То, пане Віталію, що варто зробити для цього, щоб це не трапилося? Яким чином змінити законодавство чи заборонити, наприклад, проводити корпоратизацію таких державних підприємств, зокрема як Ліси України? По-перше, мова все ж таки має йти про лад в цій царині. Є оператори, які мають знаходитися під жорстким контролем з боку громадськості. Я повторюю, з боку громадськості, а це означає участь екологічної спільноти в здійсненні громадського контролю за діяльністю державними підприємствами, які здійснюють операції або оперативну діяльність в сфері надрокористування і природокористування. І без цього контролю і вирішального голосу з боку екологічної спільноти не може ухвалюватися управлінське рішення. Зокрема, стосовно виділення, перерозподілу, облаштування господарської діяльності, вирубки певних великих масивів тощо. Тобто господарська робота цих компаній має супроводжуватися жорстким контролем з боку екологів. І не державних екологів, не державної екологічної інспекції, а в першу чергу громадських екологічних наглядових рад. Якщо цього не відбувається, якщо це не сторона цієї інституції, відповідно, ми дуже сильно ризикуємо. Тому що корпоратизацію доведеться робити, це зобов'язання виставлене перед нами з боку Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду. І корпоратизація державних компаній є нашим зобов'язанням, яка прописана у всіх меморандумах, в тому числі і в договорі про асоціацію, і ті зобов'язання по набуттю членства в Європейському Союзі. Відкрите корпоративне управління державними компаніями – це також інструмент контролю над корпоративними фінансами і підзвітність цих державних компаній наглядовим радам, прозорість цих фінансів, руху цих фінансів. Звичайно, що в нашому випадку на практиці це виходить в велетенські зарплати менеджменту, які розглядає себе по аналогії з найнятим менеджментом європейських державних компаній і вимагає собі такі ж, якщо не більше, зарплати. Але насправді ці ж зарплати вони визначаються ефективністю діяльності. Якщо вам в довірчу власність передали державне майно або народне надбання, то, відповідно, менеджмент не має права не лише знецінювати або знизити вартість цього майна, а вона повинна примножувати і збільшувати капіталізацію цього майна, створювати додаткові активи. Якщо ж ми бачимо негативну, мінусову або дотаційну галузь, яка має насправді бути позитивною, з позитивним сольдом, відповідно, це питання до ефективності цих менеджерів, при ніякі велетенські зарплати мова немає. Навпаки, ці люди мають свої кишені відповідати за неправильні управлінські рішення стосовно використання народного майна. В першу чергу, цьому випадку лісового господарства. Натомість бачимо зовсім іншу ситуацію, бачимо під час обшуків деяких лісників, які отримують зарплату там 15 тисяч гривень, а в нього в сейфі 1,5 мільйона доларів. Наприклад, під час обшуку. Ну, питання, звідки ці гроші? Ну, очевидно, що це корупційні схеми, а якщо на це ще накласти ті зарплати, про які ви казали, по 1,5 мільйона, ну, то очевидно, що це є несправедливий розподіл фінансів, і це питання до того, що там не наведено лад. По формі європейська структура управління, а насправді корупційна годівниця, така собі синекура для тих чи інших чиновників.